День сьогодні хочу розпакувати посилку за Хьорпу і давайте починати. Ось так посилка виглядає всередині. Перший продукт це від Hamish All Clean Balm. Ось тут додам посилання на відгук розгорнутий про цей очищаючий бальзам. Він дуже класний, мені подобається. Я зараз використовую трохи інакший, але цей, який я зараз використовую, теж непоганий. Проте я думаю, що по ціні і по об'єму саме цей один з найкращих. Але той, який зараз у мене в використанні, я ще в процесі його тестування. Тобто він теж непоганий, доволі економічний. Цей класний, велика упаковка, недовго вистачає і дійсно гарно очищає. Ну і сам дизайн теж класний. Наступне це від Міша Супер Аква. Це пінка для вмивання. Тут 100 мл. Ось так воно приходить в гарній упаковці картонній. І ось так воно виглядає. Ну, стандартне упакування. Я думаю, що надовго його буде в мене в використанні ця пінка. І дуже класно, що є місце, де можна внести, коли ти відкрив цю пінку. І після 12 місяців використання, ну, її необхідно якби до кінця використати, як рекомендує виробник. Цікаво буде спробувати. А наступне це такий серум з гіалуроновою кислотою від Absolution. Тут 30 мл. Я думаю, що вона класна тим, що тут такий дозатор, що не потрібно руками дотикатися до цього серуму. Не знаю, буду пробувати. Нав Solution непогана фірма, маю надію, що і цей серум буде доволі адекватний. Тут теж є варіанти позначки того, що без глютену, не тестується на тваринах і переробка і так далі. Але щодо переробки, я щось сумніваюся, що це упакування можна переробити. Але, ну, подивлюся. Наступний продукт – це консилер від The Same Tip Concealer Cover Perfection. SPF 28, до речі, він. І PA 2 плюсика. Є термін придатності, що чудово, бо здебільшого треба розшифровувати їх терміни придатності. І тут, я навіть не знаю, тут не сильно великий розмір. По-моєму, 3 мл, але тут не написано, на жаль. Ну, невеликий він. І такий світлий відтінок. До речі, я не знаю, він написаний тут, але там, по-моєму, можна було обрати із двох чи трьох варіантів. Взяла на пробу. Цікаво. Маю надію, що він непоганий. До того ж, з SPF-ом це класно. І наступне – це суперкласна підводка для очей. Майже в кожному моєму замовленні є вона. Ця відтінку Ultra Black. Тут 0,5 мл, але її надовго вистачає. Вона дуже класна і вона класно промальовує стрілочку. Можна зробити як тонку, так і товсту. Тут дуже класний оцей накінечник. Більш детально тут додам посилання на відгук розгорнутий. Не знаю, вона супер класна. До речі, ще допомагає віям. Є там невеличкий серум в складі, тому рекомендую. А це, в принципі, все, що я замовила на iHerb'і. Невеличка така посилка того, що я замовляю на iHerb'і, оскільки у нас на це в Україні трохи завищена ціна. Тому іноді, коли є знижки і є варіант того, що це необхідно, я замовляю такі посилочки. Цікаво, чи ви щось з цього пробували, і якщо так, то очікую на ваші коментарі. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал, та всім гарного дня! Па-па!